Після змагань з водномоторного спорту, які відбулись на Тернопільському ставі у серпні, прогулювати з відремонтованою набережною приємно, проте небезпечно, особливо з малими дітьми. Місця, в яких човни сплавлялись на воду, залишились неогородженими. Це непокоїло тернополян. У міській раді про проблему не лише знають, а вже почали вирішувати. Огорожа планувалася одразу в проектній документації, але вона свідомо робилася таким чином, щоб її можна було в будь-який час демонтувати на час проведення змагання або на будь-який інший період. Тому зараз, поки були змагання, її не ставили, змагання завершилися, і зараз будівельники дороблять свою роботу і змонтують ту огорожу, яка необхідна. На цьому цьогорічні роботи на набережній закінчаться. Продовжити планують наступного року. Для решти робіт треба ще чимало грошей, тому міська рада розраховує на підтримку уряду. Якщо з державного бюджету грошей не отримають, доведеться щороку виділяти їх з міської казни. Цього року проектно-кошторисна вартість робіт коштувала 5 мільйонів 900 тисяч гривень, яка включала власне оцю чергу, яка йде від Острівця до Горбатого мостика. Спроєктовані ще дві черги робіт, на них додатково ще потрібно 10 мільйонів гривень.